Творчість «Просто небо». В Івано-Франківську на площі Міцкевича влаштували арт-терапію. Всі охочі мали можливість розфарбувати картину за номерами, задонативши для ЗСУ. Долучилася до заходу пані Людмила разом з донькою. Вони переїхали з міста Суми і вже 4 місяці проживають в Івано-Франківську. Жінка розповідає, страшно, коли дитина в такому ранньому віці знає, що таке війна. Однак покращити моральний стан допомагають подібні терапевтичні заходи. Арт-терапія дуже допомагає заспокоїтись дитині, особливо малювання, це для такого дошкільного віку і шкільних, початкові класи, дуже допомагає розслабитися і зняти цю напругу і тривожність дитячу. Арт-терапія доступна як дорослим, так і наймолодшим франківцям. Для цікавого дозвілля малюків на заході працювали аніматори, що допомагали з картинами, а також проводили рухливі ігри для діток, що віддають перевагу активному відпочинку. Зараз діткам дуже важливо покинути їх від цієї атмосфери, що зараз у нас в Україні, хочеться нагадати їм таке безтурботне життя, забавлювати іграми, а також показати їм, що насправді можна творити хороші речі, можна фарбувати, і це все за допомогою того, що зараз у нас є наші ЗСУ, які нам допомагають нашим діткам перебувати, гратися, і такими іграми їх відводити від нашої такої ситуації в Україні. Така ініціатива продовжує серію заходів арт-терапевтичного спрямування для містян і матеріальної підтримки захисників. Приурочили її до Дня ментального здоров'я. Одного тижня на площі Міцкевича буде проводитись такий захід, як арт-терапія, де кожен з містян може долучитися. Та може долучитись донатом, а також, звісно, прийти, помалювати, адже не потрібно бути художником, ми всі матеріали надаємо. Кожна людина може провести тут час, помалювати і, звісно, потім забрати цю картину додому, щоб завершити цей процес. Зібрані кошти будуть передані на закупівлю дронів. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.